Звідки беруться гроші? Що таке гроші? Гроші – особливий товар, який можна обміняти на всі інші товари. Раніше роль грошей виконували хутра, кавові зерна, ножі, стріли, зерно, мушлі, свійська худоба. Бартер – це обмін одного товара на інший. В Ісландії до 15 століття грошима була риба. Індії до 20 століття грошми були перлини. Нікарагуа до 19 століття мішечки з бобами какао. Завдяки своїм фізичним властивостям увагу привернули благородні метали. Це золото та срібло. Пізніше з цих металів почали виплавляти монети. Так з'явились перші гроші. Перші монети з'явились у Китаї у 12 столітті до нашої ери. Київські князі почали карбувати монети в 11 столітті. Пізніше виникли паперові гроші. Називають банкнотами або купюрами. Валюта України – гривня. У 1991 році зі здобуттям незалежності Україною нашою національною валютою стала гривня. Гривня – грошово-валова одиниця давньої Русі. Назва походить від прикраси із золота або срібла у вигляді обруча, що носили на шиї, за гривку. Види грошей. Кредитні, пластикові карти надають власнику можливість отримати кредит в банку, здійснювати покупки та оплачувати послуги. Гроші заробляють батьки своєю працею, тож ціну їх. Хочеш гроші мати, треба добре працювати.